Змагання в укритті. У Дніпрі пройшов другий з початку Великої війни чемпіонат області із дзюдо. На татамі зустрілися дзюдоїсти з усіх куточків Дніпропетровщини. Також приїхали поборотись юні спортсмени із Запоріжжя. Вікова категорія до 16 років. Хто виборов золото і які плани чемпіонів, розкажуть наші журналісти. Два рази на день впродовж 6 років виходить на татамі 14-річна Глорія. Цього разу юна дзюдоїстка здобула срібло у ваговій категорії 57 кілограмів. Жалко, що не перша, але все ж таки це теж добрий результат і є стимул займатися більше. Було тяжко, особливо коли вимикало світло, ми при ліхтариках тренувалися, але все ж таки збиралися, там людей небагато. Тренувалися якось, боролися. Це вже другий чемпіонат Дніпропетровської області із дзюдо під час повномасштабної війни. Минулий відбувся наприкінці жовтня. Тоді на татамі змагались спортсмени 18 та 21 року. Нині – до 16. Ця вікова група – це до 15-16 років. Це вже сформовані особистості, вони вже міцні, сильні. І дівчата виглядають вже на рівні найвищому. Ну, рік пройшов, і дивися на них, вони вже такі, дорослішають на очах. Змагання – це у нас свято, це дуже класно, тому я оцінюю зі 100% на 100, менше – ні. Дзюдоїсти готувались до змагання навіть в умовах війни. Влітку спортсменів евакуювали до Хорватії. Тренуватись там було важко, діляться юніори через спекотний клімат. Але двобої з хорватами підвищили рівень майстерності, адже суперники – сильні та з гарною технікою. Найголовніше, щоб ці спортсмени приобрели соревновательний опит, і щоб все пройшло без травм. Тому що я ніколи дітей за плохую боротьбу ніколи не ругаю. Тому що якщо вони плохо відборолися, в першу чергу моя вина. При відсутності світу, якщо темно, я заняття не проводжу ні при свічках, ні при фонариках. Тому що це діти, і для мене найголовніше їхнє здоров'я, їхня безпечність, прежде всього. Місце для чемпіонату обрали надійне – укриття. Тут на татамі 15-річний Єгор виборов золото. Хлопець вже 5 років займається дзюдо. Вперше кімоно надягнув у 10 років. Початки війни я займався в Хорватії. Я там був 4 місяці з травня до серпня. Тут займається намного краще, вдома завжди краще. Там теж було чудово, але дом – це є дом. Слава Україні! На чемпіонат області із дзюдо з'їхалися спортсмени з Дніпра, Кам'янського, Синельникового, Новомосковська та дві команди із Запоріжжя. Змагань, безумовно, поменшало, тому що багато дітей евакуйовано, виїхали за межі України. Але на сьогоднішній час тут зібралося близько 120 спортсменів даної вікової групи. У Дніпропетровській області всі працюють в цій секції, може, тільки десь за винятком Марганця і Нікополя, де дуже важка обстановка, їх обстрілюють майже кожен день. За підсумками змагання сформують збірну, яка представить наш регіон на чемпіонаті України у відповідному віковому діапазоні. Графік дзюдоїстів, попри можливий блекаут, зазначають у федерації, майже не зміниться. Тренування вже змістили на світліший час доби. Це дозволяє використовувати менше електроенергії. Ольга Величкова, Донець та Юрій Смірнов. Open News, телеканал відкритий.